цьому році змінився порядок оплати за житлово-комунальні послуги у разі призначення субсидії. Якщо в минулому році ми сплачували для того, щоб сплачували обов'язковий відсоток платежу, то на сьогодні ми будемо сплачувати і всі, хто користується житловою субсидією, щомісячно необхідно сплачувати різницю між фактично нарахованими послугами і розміром субсидій. Тобто це ми сплачуємо то, що до оплати. Бо однією з умов надання житлової субсидії – це є щомісячна проплата за житлово-комунальні послуги. У разі, коли сім'я не сплатила за один місяць, субсидія автоматично за поданням організації надавачів послуг припиняється. То серед місячного сукупного доходу при наданні житлової субсидії враховується заробітна плата без податку на доходи з фізичних осіб. Тобто це ніби як чиста заробітна плата. Також для підприємців, для осіб, які займаються підприємницькою діяльністю і перебувають на спрощеній системі оподаткування, вони також можуть скористатися правом на отримання житлової субсидії. Єдине, що для таких осіб буде зараховуватися до доходу, дохід в залежності від прожиткового мінімуму, кратності прожиткового мінімуму, в залежності від групи, до якої вони відносяться. Якщо це перша група, два прожиткових за минулий рік, якщо це друга група, три прожиткових, якщо це третя група, чотири прожиткових мінімуму. Держава давала організація надавачів послуг більше коштів, ніж людина фактично використовувала. На кінець опалювального періоду це питання було врегульовано, і оскільки ці гроші лежали на рахунки організації, ці організації, які надають ці послуги, були проведені спільні звірки, і вони були повернуті до державного бюджету. Тобто, якщо в людини було мінус там 10 тисяч, то в цей опалювальний період вона виходить без тих мінус 10. На сьогоднішній день вже перебуває на обліку, як отримувачі субсидії, понад 180 тисяч громадян, сімей, домогосподарств. Ми очікуємо до завершення опалювального періоду, навіть не до завершення опалювального, а до кінця листопада, збільшення контингенту до більше як 220 тисяч громадян. Тобто додатково цю програму буде влито ще більше 40 тисяч сімей.